Всім привіт! Розпочинається шоу «Денім ТВ» з Нескафе «Три в одному». Сьогодні у нас унікальний випадок, тому що до нас гості завітали, по-перше, співак Олег Собчук, фронтмен гурту «Скай» та Марта Шпак, і режисер відеокліпу, який, про який ми сьогодні будемо говорити. Вітаємо вас! Дай людям сказати, привіт. Хоча б привіт, не знаю. Привіт. Познайомитись. Ти в нас з Олег не вперше в гостях. Часто як Володимир. Ну, давненько був. Як ви всі разом знайшлися? Чому вирішили знімати кліп на цю пісню? Як вона взагалі виникла, ця пісня? Мені дуже було цікаво спробувати професійну фольклорну співачку в нефольковій пісні. Потім це послухав, я так розумію, Володимир Лєрт. Так, нормально можна знімати. Ну, так. Я очень большой поклонник Олега Собчука, чего скрывать, и поэтому... Чи Скай, чи мене особисто? Скай, да, я Скай. Скай и тебя, конечно. Вова, ну не в эфире. Экстремальные были съемки, принаймні так писали прес-релизы, и на фортепиано грали на каком-то бриве. Справді были. Для меня, я просто, честно говоря, вот я очень как-то болезненно отношусь к высоте. Там, я не знаю, там, наверное, высота... 40-30 метров по-разному. Там ну, очень высоко. И вот Дима Ишенков, оператор, с которым я давно работаю, он вообще такой вот, он не думает ни о чем. Он подходил к этому обрыву. Ой. С этим стадикамом, ты помнишь, да? Да я взяли, мы вот так сидели, я просто не мог. Я просто говорил, отойди оттуда, отойди. Мне не нужен этот кадр. Ну, что он, режиссерскому троне. Но уже сильный ветер, и он на обрыве, и он камеру. Да, и когда был ветер, его подув, я не знаю, какие были бы фантастичные завершения. Ну, кадр был бы красивый. Как фильм «Горячий голод». Я сказала, якщо ми знімаємо ради таких жертв кліп, краще зупиняємо. Нам ще більше, я думаю, сьогодні Володимир розкаже про зйомки, дізнаємось про цей. Ми пізніше подивимося, як саме знімалося це відео, подивимося, чи всі залишилися живими та здоровими після знімального процесу. Повернемося через невеличку паузу. Перед тим, як вирішували, яке відео саме знімати, дивився попередні роботи Марти? Я був на концерті, ну, как бы, я Марту узнал через Олега, в общем-то, ну, то есть, потому что он дал послушать песню, то есть, это все-таки вот так, такое было знакомство. Потом я даже посетил город, в котором живет Марта, побывал у нее на концерте. Це професійний фільм, Івано-Франківськ, правильно? Да. Клип, він ще в роботі, правильно? Ну, он, так скажем, на фінішній прямой. Клип будет красивый, черно-белый, классный. Так, до речи, чему такие выборы? Ну, не знаю, потому что песня черно-белая. Вот, ты знаешь, все-таки как-то я привык мыслить образами. Знаешь, вот есть такие... С окуляром уже. Что-то со слуховым аппаратом. Она депрессивная? Нет, она не депрессивная, но просто есть... Почему депрессивная? Есть как бы... Чарли Чаплин уже это не депрессивный, но он черно-белый. Вот. Ну, вот мне просто... Я не знаю, я с самого начала, когда услышал эту песню, я... Ну, она... Вот она диктует сама по себе, она просто должна быть сделана, вот, чтобы не отвлекала. Вот есть черный и белый, вот Марта и Олег, да, вот, и вот, вот как-то, не знаю, я прям по-другому не видел с самого начала. Всю локацию шукали долго, что просто вот вырешили, Тарханко, что кто-то подказал? Нет, ну мы долго искали локацию и в Киеве, и там, и сям, и в Крыму, и просили людей, которые ездили, значит, искали. В общем-то, процесс был достаточно долгий, но в конце концов мы его нашли. Очень красиво. А сколько відбували съемки? Ну, съемки с самого-самого утра до самого-самого позднего. Пятый или четвертый день ранок. Да, мы замерзли там очень сильно. И до ночи. Якось Олег так про щось задумався, замріявся, чи згадує якісь моменти. Це було холодно і страшно. Холодно і страшно. Ви ж були майже роздягнені, принаймні Марта. Ну, ми ж потім ще спускалися по скалі на якійсь там нитушці. Їхали на лодці, перепливали на зовсім іншу сторону. І за це ще й платили гроші, Володимир. Класно взагалі. Твої співколеги по гурту не рівнують до Марти?
Поки що ні, Марта. Сказали, що сольник будеш робити. У них в групі одні натурали. Повертаємо нашу розмову. Писали ви, що ця пісня має стати таким осіннім лейтмотивом, головною осінньою піснею. Чесно, про музику багато говорити не треба. Там туди-сюди, там сказав красочки, чесно, повірте мені. А от розсусолювати це питання, давайте там плани на цю пісню. Ну, давайте знаєте, я не знаю, як вона там зайде. Я знаю, що вона класна, чесно. Але як вона там зайде? Я не можу сказати, блін, вона крута, порве всіх, і ви взагалі лохи, якщо вам не подобається. Завдяки Олегу ми зробили новий анонс Дня МТВ з кафе Трогодному, ви побачите це в ефірі. Поки дивимося шоу, не говоримо більше про музику жодного слова. І ще дуже багато цікавого від Собчука Олега. От Володимир взяв, до речі, подивіться, будь ласка, сьогодні новий пасик Володимира. Видно, де людина заробляє гроші. Повернувся з Голлівуду до нас. І нормально. Уже второй раз, да. І як там, нормально? Класно. Як тебе зустрічали? Шампанські, панфари? З оркестром. Ми сьогодні теж думали, чесно, зустрічати з якоюсь там конфетті, але, на жаль, але гроші закінчилися, бюджет нам не дозволив. Не нарізали, тому... не нарізали нам конфетті, але... Ти вже зараз... третій раз так говорите. Ми вже чекаємо, коли ви вже наріжете конфетті. Ми вже четвертий раз самі принесемо, пане. Приносите. Ми сьогодні будемо співати пісень після ефіру, а ви залишайтеся разом з нами до завтра, тому що в другій годині ми повернемося з не менш цікавими гостями. Вони деруться за айфон. Загрузи своих песен.